Такої в Україні не було. Вона діє, і діє вже півтора роки, і маємо дуже гарний результат. Будь ласка, слайд. Давайте ще раз нагадаємо для наших слухачів і глядачів, що ж таке інтеграт для створення або розвиток власної справи. Це програма Міністерства економіки, яке очолює віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Середенко, програма Державного центру зайнятості нашого директора Юрія Життяка, як це ініціатор, і вона реалізована через Дію. Чому через Дію? Ми сучасна служба, і безпосередній контакт нам не потрібен. Ми зараз працюємо в режимі онлайн, як з безробітними дуже часто, і можна отримати статус нашої послуги в режимі онлайн. Ми працюємо в режимі онлайн з роботодавцем, і ця програма також діє в режимі онлайн. Що ця програма передбачає? Ця програма передбачає отримання від 150 до 250 гривень при умові створення одного робочого місця, до 250 тисяч гривень при умові створення двох робочих місць. Термін дії гранту – 3 роки, тобто забезпечення діяльності – 3 роки. І обов'язковою умовою цього гранту є створення одного або двох робочих місць, залежно від суми фінансування, на 2 роки. Старт створення робочих місць починається не пізніше, ніж через півроку після отримання гранту, саме надходження коштів на рахунок банк, наш партнер, Ощадбанк, хоча до цього будуть долучені ще інші державні банки. Зараз цей процес в стадії, як нам повідомили, вирішення. Що треба для того, щоб отримати грант? По-перше, сформувати свою бізнес-ідею. Розумієте, ніхто за вас не сформує бізнес-ідею. Сформувати бізнес-ідею, покласти її, зробити коротеньку викладку собі так тезово, а потім зайти в Є-роботу і скласти бізнес-план, підписати документи, подати в дії, захистити бізнес-план, отримати рішення та відкрити рахунок і отримати кошти та почати діяти.